Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. 150 військовозобов'язаних особового складу підрозділів територіальної оборони зі Збаразького, Тернопільського районів і Тернополя пройшли навчання з тактичної, вогневої, медичної та інженерної підготовки. Навчання відбулось на тренувальній базі, що у Білі, поблизу Тернополя, повідомив начальник штабу зони територіальної оборони області Олександр Скумбрій. Детальніше у сюжеті Богдана Бутенчука. Ця навчальна точка називається «Блокпост». На ній інструктор з позивним «Пілот» навчає учасників підрозділів територіальної оборони, як працювати на блокпостах. Пасажир, передайте документи. Лівою рукою! Повільно! Граната! Зараз було продемонстровано критичний випадок, коли у пасажира виявили гранату. І в даному випадку продемонстрували, яким чином мала би реагувати друга група на небезпечну ситуацію. Перша група просто лягла на землю, щоб не бути ураженою гранатою, а друга група умовно мала розстріляти автомобіль, тому що фактично там уже терорист. Військовозобов'язаний зі Збаржа 57-річний Володимир Чайка вчиться, як діяти на блокпості. Дуже важливо, тому що хто служив в армії, хто не служив, а вчитися треба постійно, тому що у нас така ситуація, що треба вчитися в військовому і військовій справі весь час. Інструктор з позивним «Лукас» навчає військовозобов'язаних тактичної підготовки. Ваш тил. Ваше завдання, ви дивитесь прямо. Ваш напарник вже наблюдає. Наразі ми ще раз повторюємо відпрацювання у складі патруля, відпрацювання патруля у складі малої групи та середньої групи. Також ми відпрацьовуємо патрулювання під час вогневого контакту і також дії при виявленні таких вибухонебезпечних елементів, як розтяжки і так далі. Навчання із тактичної підготовки пройшов військовозобов'язаний зі Збаржа Василь Лисак. Ми тут проходимо тактику, згадуємо тактичні дії, які необхідні були. Треба відчувати плече. Граната, права нога! Точка тактичної медицини. Вивчаємо надання медичної допомоги в зоні вогневого ураження. Навчаємо по протоколу ТІСІ-3, який використовує армія НАТО. Вчаться накладати жгути, працюємо на час. Час у нас 15 секунд. Ця група військовозобов'язаних займається на вогневому рубежі. Наш час потрібно знати, що робити в таких випадках, коли в нашій країні оголошують військовий стан. І я рахую, що кожен, який може тримати зброю в руках і військовозобов'язаний, має виконувати свій обов'язок. Ваше завдання, ви дивитесь, перед нами поставлено в рамках введення воєнного стану в 10 областях провести комплексні навчання для всіх зон територіальної оборони в Тернопільській області в розрізі району. Починаючи з сьогоднішнього дня, такі навчання будуть проведені у всіх районах Тернопіля. І перед нами поставлено завдання відновити військові навики всіх осіб, котрі перебувають на обліку в загонах територіальної оборони Тернопільської області. Для нас найважливіше – це те, що ми маємо перебрати на себе той досвід, який має сьогодні багато країн світу. Прикладом таких країн є сьогодні Ізраїль, де практично все населення країни перебуває на обліку в територіальній обороні. Те саме стосується досвіду передового Прибалтики країн, а також Швейцарії. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Навчання з територіальної оборони відбуватиметься щоп'ятниці, повідомив начальник штабу зони територіальної оборони області Олександр Скумбрій. Майже три десятки матерів, які виховують дітей з синдромом Дауна, прийшли сьогодні до Українського дому «Перемога». Тут репрезентували проект «Люди із надможливостями». Присутнім продемонстрували три відеосюжети про матерів дітей з інвалідністю.
Це мотивуючі відео. В першу чергу для матусь, які мають маленьких дітей. Це мотивуючі відео для тих матусь, які мають молодих людей з інвалідністю, які покажуть про те, що не варто перш за все не варто залишатись наодинці, варто виходити в світ, варто шукати таку саму компанію і таких самих людей, як ви, тому що в єдності якраз і є оця сила. Коли людина чому не звертається? Тому що в самотності. Але так сталося, коли цей проект тривав більше 3 місяців, коли ми готувалися до його старту. І ми думали, що в нас і чоловіки приймуть татусі участі, але в нас матусі. Виявляється, в нас матусі сильніші, і в нас матусі такі, які готові говорити про свій біль і своє життя. Але хочу ще вмотивувати цими відео і татусів, тому що чому вони не говорять? Тому що вони переживають, вони бояться відкритися, розказати про свої проблеми. Ми хочемо, щоб це було можливим. Як повідомила ініціатор проекту Ольга Гордієнко, зараз на обліку в реабілітаційному центрі «Бебіко» перебуває 258 дітей з синдромом Дауна. В області дітей з цим захворюванням окремо не реєструють, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошіль. За її словами, їх відносять до категорії дітей з порушеннями психофізичного розвитку. Таких в області зареєстровано понад 13 тисяч осіб. У ці хвилини у спорткомплексі Тернопільського економічного університету розпочався відбірковий тур чемпіонату України з гандболу 2018-2019 років серед жіночих команд вищої ліги. Зараз там перебуває наша кореспондентка Анжела Шова, яка із нами на зв'язку. 9-та хвилина гри. На майданчику зійшлося 2 команди – Тернопільська економ «Еснел» та «Поділля» «Панелець-Подільський». Перед початком гри я спілкувалася з тренером нашої команди Андрієм Берцелінгом. Він сказав, що його команда буде боротися за перемогу, щоб увійти до фінальної четвірки, яка, власне, і буде розігрувати увесь комплект нагород. Команда «Поділля» оцінила як достойного супротивника. І ми вже можемо бачити, що така реальність, команда «Поділля» наразі перемагає з рахунком 4-3. З нами на зв'язку була Анжела Шова. Вона зараз на відкритті відбіркового туру чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд вищої ліги. Репортаж із місця події дивіться о 20:40 або ж на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ Обласне Радіо». А тим часом у технічному коледжі Тернопільського національного технічного університету сьогодні стартував 2-й всеукраїнський турнір з волейболу серед юнаків в пам'яті героя України Віктора Гурняка. Сьогодні грають 6 ігор на відкритті, і першій грі була наша знімальна група. Турнір відкрили о 12-й годині. У змаганнях беруть участь 5 команд – з Тернополя, Кременця і Луцька. На відкриття прийшла мама і молодший брат Віктора Гурняка Марія і Остап Гурняки. Для мене воно дуже трепетно, зворушливо, тому що найбільше зараз, що мені потрібно, і я думаю, що всім нам потрібно, не забувати, що в нас відбувається в нашій країні, і завдяки кому ми тут можемо проводити такі турніри, можемо жити, можемо продовжувати життя. Щойно завершилося урочисте відкриття 2-го всеукраїнського турніру, присвяченого пам'яті нашого земляка Віктора Гурняка. І ось буквально за кілька хвилин розпочинається жеребкування. За результатами жеребкування у першій грі грають команди Луцького педагогічного коледжу та Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського. Перша партія завершилася з рахунком 16-25 на користь команди Тернопільського державного медичного університету. У другій партії перемогу виборола команда Луцького педагогічного коледжу з рахунком 17-25. Безумовно, задоволений, тому що і одна команда, наш Луцький педагогічний коледж, і медичний університет Тернопільський показали класичну ігру, як і в тактиці, так і в стратегії, так і в емоціях. Команди були рівні, але, як завжди, перемагає сильніший, все рівно сильніший. Ми раді, що взяли участь у цьому турнірі, ми раді тому, що перемогли. Ми виграли медичний коледж з рахунком 2-1. Далі будемо тільки на перемогу надіятися. Таймбрейк визначив переможця у цій грі команду з Луцька. Наша команда показала хорошу гру в першій партії, але в загальному ми програли. Тому будемо розбирати цю гру і старатись перемогти.
перемогти в наступних. Незіграність – це перша наша проблема, а помилки в кожному елементі. Тому потрібно працювати, тренуватись. Я рахую, першу партію ми зіграли дуже добре, але на другу партію, не знаю, певна команда розслабилась, і ми її програли. І на третю партію вже, ну, ми майже догнали суперника, але зібратись так і не змогли, і тому програли 2-1. Світлана Лазорик, Юрій Багрій, новини. Всеукраїнський турнір з волейболу серед юнаків в пам'яті Героя України Віктора Гурняка триватиме 2 дні. Завтра змагання розпочнуться о 9-й годині. Такий турнір з волейболу в пам'яті Віктора Гурняка у Тернополі організовують вдруге. Вперше такий захід відбувся торік, 8 грудня, повідомив викладач фізичного виховання технічного коледжу Богдан Дзюла. Зазначу, Віктор Гурняк народився у селі Городниця Гусятинського району на Тернопільщині. Навчався у тернопільській школі номер 27, потім у технічному коледжі ТНТУ. Працював кореспондентом, займався волонтерською діяльністю. У 2014 році пішов добровольцем в АТО. Загинув у бою 19 жовтня 2014 року поблизу села Сміла Луганської області. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на каналі ТТБ. Дивіться о 19 годині. Дочекайтеся.